Привіт, ми команда зі Львова. Привіт вам зі Львова. Привіт всім тероплянам. Місто Львів. Сьогодні брали участь в контесті від Data Art в пробі Баджі. За останній час не проводяться змагання онсайт, а тут така є можливість в офісі було написати в такому незвичному жартівливому форматі. Дуже гарна атмосфера, дуже класна команда роботи. Нам все сподобалось, крута атмосфера, круті люди, круті ідеї. Завдання. Подякувати організаторам за такі змагання, цікаві і веселі. Нам дуже сподобались задачі. Дуже сподобалось, дуже класно нас прийняли, дуже добре нас накормили, тому за це все дякую. Сподіваємось наступного року також приїхати і взяти участь. Чекаємо на результати. Разом всім порекомендувати, перед тим, як ти на цей контекст, почитати правила, як воно працює і які там будуть задачі, якого типу. Бо це може зробити вам якийсь сюрприз.